Засідання вела суддя Тернопільського міськрайонного суду Ольга Герчаківська. Директор Тернопільської ритуальної служби Сергій Тлумацький та адвокат підприємства Назарій Редькова на суд не з'явилися. Треті особи у справі зі сторони відповідача – родичі загиблих захисників, похованих на пантеоні героїв. Адвокатка Діана Гнатюк представляє одну з матерів Надію Щирбу. Вона подала клопотання про перенесення розгляду справи, оскільки не всі сторони могли прийти на засідання. Причина в тому, що у цей час відбувалося вшанування загиблих захисників з нагоди Дня міста. Сторону відповідачів захищав представник виконавчого комітету Тернопільської міської ради Роман Друзюк. Заявне клопотання підтримую. Дійсно, буде відбуватися молебень, який приурочений в тому числі до Дня міста, а також до релігійного свята Пресвятої Богородиці. Про цей молебень, про цю обставину на момент попереднього судового засідання, коли узгоджували дату, не було відомо. Я вважаю, що можна розглядати справу, тим більше свідок з'явилося. Відповідно до вимог ЦПК, свідки, які з'явилися в засіданні, мають бути допитані. Суддя вирішила продовжити розгляд справи та заслухати матір загиблого захисника Віталія Стадника і дружину позивача Олега Стадника Марію Стадник. Вона виступила в суді як свідок. Свідоцтво про смерть та свідоцтво про поховання є підставою для встановлення на могильної споруди на могилі сина. Відповідно до 25 статті також заборонено без згоди родини встановлювати іншу намогильну споруду на могилі. Наша родина, враховуючи статтю 25, вирішила встановлювати намогильну споруду. Для цього були запрошені скульптор, архітектор, майстер по виготовленню пам'ятника. І коли ми зустрілися з ними на кладовищі, то вони нам звернули увагу, що земельні ділянки, які виділені для поховання, дуже малі і вони не відповідають розмірам, які встановлені для поховання тіла людини. Інші родини також заявляли свої пропозиції, чому з каменя піска, а чому не з граніту, чому чорно-біла фотографія, чому тільки напис «дата народження» і «дата смерті». Чому не буде прапора, чому немає лавочки? Позицію третіх осіб, родичів загиблих військових, озвучила Наталія Соломон. Вона звернулася до Марії Стадник. Мені скинули проєкт пантеону героїв 18 травня 2023 року. Свідок попередньо говорила, що травні не було. Вони були присутні 15-го. Вони були присутні, просто склалось так, що я одна тут є, я не була на тих зборах, бо мене на той момент син ще був живий. Але є інші матері і дружини, які неодноразово на всіх судах, бо їх три діючі, говорили, що представники були присутні на цих судах. Вони так висловились проти, але письмово вони не повідомляли. Вони хочуть на все письмові докази. А їхні письмові докази, що вони проти уніфікації кладовища. Наступне судове засідання суддя призначила на 5 вересня. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.